Одну з жіночих консультацій Сєвєродонецька зачиняють. Така новина знову розлетілася містом. Рік тому небайдужі вже виходили під стіни мерії. Тоді чиновники чутки про закриття спростували. 1 апреля ми переходимо працювати по смислу «гроші за пацієнтом», ми боремося за пацієнта. Однак історія знову повторюється. Пацієнтки стурбовані. Хотят закрыть и совместить, сделать одну больницу. То есть весь Сєвєродонецьк будет ехать на другой конец города. Это что получится? Я к врачу попаду через месяц, через два. Закрывать ни в коем случае нельзя. Здесь очень много людей. Кому-то помещение, видимо, понадобилось. Только так я могу один вывод сделать. Вы же сами знаете, как сейчас. Увидели хорошую территорию? Вон какое, огромное. Ну, надо прибрать к рукам. У відділенні вже пройшло кілька зборів із чиновниками та керівництвом закладу. Медики не знають, де незабаром прийматимуть пацієнтів. Рішати будуть, як далі з нами бути. Нам далі обіцяли озвучити, будемо ли ми в такому составі, не в такому. В жінській консультації будуть вести прийом всіх беременних на Сметаніна 5 і було рекомендовано передати всю документацію по беременним. Керівниця закладу коментувати ситуацію відмовилася, мовляв, офіційного рішення ще немає, тому і говорити немає про що. Проте пацієнток тільки й попереджають, можливо, доведеться шукати і новий медзаклад, і лікарів. Втрачати свого доктора – це завжди дуже важко і трагічно для пацієнта. Притом спеціалісти тут кваліфіковані. Директор Сєвєродонецької міської лікарні, якій підпорядковується жіноча консультація, пояснює, такі проблеми виникли, зокрема, через реформу системи охорони здоров'я, бо пацієнток не більше, а заклад недоотримує фінансування. Беременних все менше і менше. Це не вина медработників, я думаю, ну, от так сложилось на нашій території. Основна частина пакетів на НСЗУ, по яким буде працювати, будуть десь з 1 апреля, з 1 марта змінятися наша законодавча база по оказанню допомоги. Основа, зрозуміло, що на сьогоднішній день здравоохранення уходить від так званої участковості. Один із варіантів, які чиновники пропонують керівництву жіночої консультації – потіснитися, аби поряд працювали кабінети діагностики, наприклад, УЗД. Бо таких апаратів в установі немає. Та чи будуть вони приватні або муніципальні – поки невідомо. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас».